Четверте заняття міжнародного проєкту психологічної допомоги «Хібукітерапія», реалізованого громадською організацією «Запоріжжя платформа спільних дій», групою «Метінвест» та «Запоріжсталлю». Завдання для дітей – намалювати песика Хібукі під парасолькою, з якої випадає те, що дарує позитивні емоції. У мене випадає любов, цукерки на лавці та мармелад. У мене дощ і фанти. І це зонтик, щоб не упала бутилка большая, яка може зробити. За малюванням діти думали не лише про себе, а й про рідних. У мене дощу падає ключі від дуже-дуже дорогої машини. Він подарить її моєму папі на день народження. Таке завдання і, власне, пес Хібукі – це розробка ізраїльської психологині. Її методика роботи, як ніколи, актуальна для малечі, яка живе у прифронтовому місті, кажуть фахівці. Такі проєкти, такі програми психологічного здоров'я, вони є надважливими. Вони створюють таке безпекове середовище, в якому зараз знаходяться діти, і вони сприяють виробленню в них звичок до подолання стресу самостійно, до адаптації до складних життєвих обставин, до саморозвитку дитини. Учасники проєкту – діти захисників та ветеранів війни, а також вимушені переселенці. Малеча від занять у захваті. Дуже тут подобається, тому що тут можна знайти друзів та багато чого інтересного. Задоволені також батьки, які вже бачать результати хібукітерапії. За другим заняттям вже помітила те, що він став менш якось реагувати на обставини, які у нас зараз ми переживаємо усі у місті. От ми, собственно, тому і пішли сюди, тому що така дитина була дуже зажата і не хотілося робити уроки. Ну, всі ці тривоги дуже нас турбували. А от уже за третім, за четвертим разом я бачу такий от реальний ефект.